ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпинець. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Шестеро із восьми народних депутатів Смоленщини проголосували за зміну назви Української православної церкви, яка належить Московському патріархату. У Хмельницькому обласному художньому музеї визначили переможців щорічної премії імені Людмили та Миколи Мазурів «Подільська палітра». Відкритий міський турнір з плавання відкрили в обласному центрі. Шестеро із восьми народних депутатів з Хмельниччини проголосували за зміну назви «Українська православна церква», яка належить Московському патріархату. Тепер в офіційній назві має вказуватись приналежність до Росії. Не голосував за це рішення народний депутат Сергій Лабазюк. Відсутнім на пленарному засіданні був Володимир Мельниченко. Загалом за зміну назви «Українська православна церква» Московського патріархату на Російську православну церкву в Україні сьогодні проголосувало 240 народних депутатів. У своїх виступах вони зазначили, що представники Російської церкви не мають права вести діяльність у зоні бойових дій, зокрема, щоб не передавати агресору інформацію про українські війська. У Полонному створили комунальний консультативно-діагностичний центр. Належить цей заклад вторинної медичної допомоги об'єднаній територіальній громаді. Центр офіційно не відкрився, але спеціалісти вже майже два тижні, як приймають перших пацієнтів. Тут працюють 5 лікарів, 2 офтальмологи дитячі та дорослі, хірург, кардіолог та лікар ультразвукової діагностики. Полонська об'єднана тергромада – перша в області, яка створила заклад вторинної ланки медичної допомоги, каже директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Полонщина тут лідер, тому що комунальне, яке належить громаді, на вторинному рівні медицини – це перше в Хмельницькій області, яке стало не комунальним, не комерційним. Вони дійсно пішли вперед реформи, і хто знає, то фактично реформа вторинного рівня розпочинається з 1 липня 2019 року. Вони вже в цій частині до цієї реформи готові. За кілька днів комунальне некомерційне підприємство «Діагностично-консультативний центр» у Полонному відкриється. Хоча він працює уже і зараз, і перших пацієнтів приймає вже приблизно два тижні. Виконуючи обов'язки головного лікаря Людмила Святська каже, ліцензію отримали 22 листопада, після чого почали встановлювати обладнання. У нас всі кабінети спеціалістів обладнані найновітнішим сучасним обладнанням і створені умови для кожного лікаря-спеціаліста. Лікар ультразвукової діагностики Сергій Дарманський каже, такого обладнання в районі більше немає. За його словами, коштує апарат УЗД 1 160 000 гривень. Дуже приємно на ньому працювати, якість зображення дуже висока. Ми бачимо більше, ми бачимо ширше, ми бачимо те, що раніше тут не бачили в районі. Є опція, так називаємо еластографія, яка дозволяє визначати щільність тканин. Це нове в цьому дослідженні, у нас до цього часу цього не було. Ми можемо зразу робити диференціальну діагностику в плані злоякісності і доброякісності. Лікар каже, усі послуги в центрі безкоштовні для жителів територіальної громади. На ультразвукову діагностику – черга. Розташовується центр в колишньому адміністративному корпусі Центру первинної медико-санітарної допомоги, реконструкцію якого розпочали в минулому році, каже заступник голови Полонської ОТГ з будівельних питань Віктор Яськов. Переобладнання третього корпусу ПМСД на діагностичний центр коштувало нам по кошторисній вартості 1 070 000. Це не коштувало, це була кошторисна вартість. За словами Віктора Яськова, обладнання всіх кабінетів коштувало понад 2 мільйони гривень. 500 тисяч – гроші державної субвенції на соціально-економічний розвиток, решта – з бюджету тергромади та добровільні внески місцевих підприємців. Потреба була, тому що недостатньо старе дуже обладнання. Те обладнання, яке було поставлено десяток років назад, воно вже свій ресурс відпрацювало. Треба було орієнтуватись на сучасне, нове обладнання. За словами виконуючої обов'язки головного лікаря центру Людмили Святської, кожен спеціаліст протягом дня може прийняти близько 30 пацієнтів. Зарплату працівники отримуватимуть з бюджету тергромади. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Проект «Шкільний офіцер поліції» сьогодні вперше презентували в обласному центрі. Про це повідомила заступник начальника головного управління патрульної поліції у Хмельницькій області Альона Стрижак. За її словами, програма діє у Львові, Івано-Франківську, Одесі та Києві. Про що патрульні розповідали школярам, дивіться далі у сюжеті.
38 шкіл та 4 шкільних офіцера. У Хмельницькому розпочався проект «Шкільний офіцер поліції», мета якого – профілактика правопорушень серед дітей та безпечний навчальний процес. За словами заступника начальника головного управління патрульної поліції у Хмельницькій області Альони Стрижак, для даної програми були відібрані працівники поліції, які пройшли спеціальне навчання та отримали відповідний сертифікат. Наразі за цими 4 людьми школи в місті розподілені. Ми будемо переважно працювати в місті Хмельницькому, хоча ми обласне управління. Але додатково до міста ми ще виїжджаємо в райони. Перший урок проекту «Шкільний офіцер поліції» провели у стінах Хмельницької гімназії номер 2 для учнів 5 класу. Директор гімназії Віктор Байдич розповідає, подібні зустрічі потрібно проводити частіше. Чим частіше будуть ці зустрічі, тим, я думаю, що ми унеможливимо або зменшимо кількість правопорушень і сьогодні, і в наступному. Я переконаний в тому, що такі зустрічі, вони дають дітям безпосередній контакт, спілкування з правоохоронцями, коли вони чують з перших джерел головні меседжі, які вони озвучують для молодих людей. Поліцейські зосереджуватимуть свою роботу на проведенні занять із учнями за програмою «Школа і поліція». Лейтенант патрульної поліції міста Хмельницького Андрій Капура, який виконує роботу шкільного офіцера, розповідає, що працюватимуть на попередження правопорушень. Основна мета проекту «Шкільний офіцер поліції» – це забезпечити безпечне середовище дітей в навчальних закладах, на вулиці, вдома, а також попередити та зменшити вчинення ними правопорушень у майбутньому. За словами Андрія Капури, окрім розповідей у ігровій формі про права дітей, в школах Хмельницького облаштують інформаційні дошки з контактами шкільних офіцерів поліції. Олександра Карпунець, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр. 10 тисяч гривень матеріальної допомоги виділила Хмельницька облдержадміністрація батькові полоненого моряка із Шепетівки Сергія Ципізова. Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. За її словами, за матеріальною допомогою звернувся батько моряка Андрій Ципізов. Відповідне розпорядження про надання виплату 10 тисяч гривень підписав голова облдержадміністрації Вадим Лозовий. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили із Керченської протоки. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ», «Нікополь» та буксир «Яника» російські силовики захопили, а українських військових взяли у полон. Серед них і 21-річний шепетівчанин Сергій Ципізов. Переможців щорічної премії імені Людмили та Миколи Мазурів «Подільська палітра» визначили у Хмельницькому обласному художньому музеї. Лауреатів конкурсу сьогодні нагородили дипломами та преміями. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. Хмельничанка Ольга Ференц участь в обласному конкурсі імені Людмили та Миколи Мазурів брала вперше. Дівчина представила дві роботи і отримала відзнаку у номінації «Живопис». Цей сюжет я малювала у селищі Лозищина в Карпатах наших, на етюдах. Саме взимку я їздила на етюди. Це була така рання, ну, зима, весна, так, тому перший весняний сніг. На моїй картині зображена гора, яка окутана снігом, туманом. На 19-й конкурс учасники представили 300 робіт, які розмістились у двох залах обласного художнього музею. Тут – живопис, графіка, скульптура, декоративно-прикладне мистецтво. Цьогоріч, як і в минулому, і позаминулому році, премія «Подільська палітра» вже носить подвійне ім'я – імені Людмили та Миколи Мазур. І цього разу, як і в минулому році, ми розглядали в двох турах роботи. Спочатку це учні, а вже другий тур – це було юнацтво. І, як завжди, роботи яскраві, насичені, надзвичайно колоритні. І вони були представлені всією нашою областю. Сьогодні кращих лауреатів премії імені Людмили Мазур і Миколи Мазур нагородили. Донька Людмили і Миколи Мазурів Оксана Мазур каже, вибирати достойних серед робіт важко. Батьки, от коли вони викладали, коли вони навчали дітей, вони намагалися знайти індивідуальний підхід до кожного. Щоб там не було руки викладача, щоб там не було думки викладача, щоб це викладач тільки показав шлях. Ти можеш іти сюди, і ти зробиш гарні твори, ось, ти будеш розвиватись. І так само тут. Всі чудові і всі переможці. І взагалі для
художників бути виставленими в обласному художньому музеї такого рівня – це вже досягнення. Член журі, художник Олександр Гуменчук, радить майбутнім учасникам конкурсу не просити допомоги у своїх викладачів. Я просто майбутнім конкурсантам хотів би сказати, подавайте свої роботи такими, якими їх малюєте, і як ви їх бачите. Не давайте учителям правити свої роботи, вони всі гарні. Ви відображаєте свій світ, своє бачення цього світу, свої почуття і свої думки. Тому кожна робота достойна премії. Бажаю всім дітям, дорослим, професійним художникам прийти і подивитися цю виставку. Може, вони відкриють інший світ. Я для себе відкрив. Триватиме експозиція до 3 лютого. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Відкритий міський турнір із плавання сьогодні розпочався у Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. У змаганнях беруть участь 150 учасників з Хмельницького та Кам'янця-Подільського. За словами тренера-викладача з плавання обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Тетяни Гречух, у відкритому міському турнірі з плавання змагаються діти 2007 року народження і молодші. Сьогодні діти змагаються у 4 способах плавання. Це 4 види плавання, які має взагалі плавання. 4 спортивних способи – це вільний стиль, батерфляй, браз на спині. Та ще є в нас комплексне плавання, туди входять всі 4 стилі плавання. 10-річна Софія Кушнірчук з Хмельницького плаванням займається 3-й рік. Спортсменка каже, сьогодні це її 3-ті змагання. Кролем 51-62, а спиною десь теж 51 секунда. Я плила 50 кролем і 50 на спині. Ніка Савчук на змаганнях представляє місто Кам'янець-Подільський. Дівчина здобула 1-е місце серед дівчат 2009 року народження. Кроль на спині 47 секунд, а кроль на груді 43. Це 1-й розряд. Я рада, я вже з 2,5 років починаю плавати. Я рада, що я 1-е місце отримала, а за 2-й я не знаю. За кроль на груді я не знаю, покажу результати. За словами Тетяни Гречух, змагання триватимуть 2 дні. Нагороджуватимуть переможців за 1-е, 2-е, 3-е місця грамотами та медалями. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.